Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 червня, понеділка. Сьогодні у випуску. Стихійна торгівля, стоянки та агітація. Як зробити місто чистим? У Сумах на честь почесного громадянина Володимира Голубничого відкрито пам'ятну дошку. Святиня, що об'єднує. На кордоні Росії і України відбулася традиційна хресна хода. Як побороти стихійне торжище, зухвалих водіїв та недоречну рекламу? Про це і не тільки говорили сьогодні на апаратній нараді при міському голові. Відлуння виборів. Минув майже місяць відтоді, як українці обирали президента, а от згадки на вулицях залишились. Агітаційні листівки на стовпи та огорожі чіпляли, білборди заклеювали, а знімати нікому. Королівська, Коновалюк, скільки вони хоч будуть висіти? Мається на увазі бігборди вже. Ну є ж якийсь термін. Чи вони заплатили що, наперед чи що? На слідуючі вибори, я так розумію, що це вже на парламентські йде. І це не все, з чим сумчани мають розпрощатися. У полі зору посадовців – незаконні стоянки. Вони вже почти на пішохідному переході стоять, що людям вже скоро не можна буде перейти дорогу. І нагло, а вони стоять нагло, знаєте чому? Тому що міліція нічого не робить. Міліція їх не штрафує, не прибирає, знаки стоять, всім по барабану. Та ж ситуація зі стихійною торгівлею. Підприємці не хочуть йти на ринок, а чиновники проти безладу на тротуарах. Треба щось робити, тому що так от все більше і більше. Дивлюсь кожним днем і люди звертаються, кажуть, що після виборів десь неділю не було торгівлі, люди вже обрадувались, думають, що щось зміниться. Зараз знову торгують, знаєте чому? Тому що дає їм можливість. Треба людям поясняти. Будь ласка, ну ринок вже ж є, ну скільки вже ж. Скільки там місця на ринку? Як варіант, пропонують поставити чергових правоохоронців або ж розвести квітники. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Цього літа сурми в Сумах не звучатимуть. Традиційний фестиваль до Дня Конституції вирішили тимчасово не проводити. Моральні, етичні моменти, тому що складовою основною є військові духові оркестри. І я вважаю, що на даний час Нагадаємо, фестиваль «Сурми України» проходить в Сумах з 2000 року як спільний проект міської ради та Міноборони України. У Сумах двоє чоловіків погрожували пістолетом продавцю магазину за те, що вона зробила їм зауваження. Як результат – кайданки на руках і перспектива тюремного ув'язнення. Двоє чоловіків на підпитку зайшли до продовольчого магазину, що на проспекті Лужпи у Сумах, брутально лаючись. Продавець зробила їм зауваження. Тоді один із них витягнув пістолет. К нам обратились продавці. Сказали, що двоє неізвісних вражали їм пістолетом, після чого вони скрились. Ми їх обнаружили за магазином. Вони нам оказали фізичне сопротивлення, нам і були задействовані спецсредства, після чого поміщені в автомобіль служебний і прослідували Сумську МВ для далішого розбирательства. Правоохоронцям чоловіки назвалися учасниками АТО, що триває на сході України. Я побачив, де я вийшов. На Майдані? Ні, на Майдані. В Маріуполі. 9 мая. Я прийшов тут вечір. Втім, опинившись у кайданках, хулігани швидко перетворились з військових на жертв міліцейського свавілля. Стояв за магазином, пив пиво. Сотрудник правоохоронних органів, так? Подлетел, сказал, руки за спину, то есть за голову, и вот меня задержали. Отобрали 2000 гривен, и газовый пистолет отобрали. Вот. Потом посадили, запаковали в машину, запаковали с силой. У затриманих виявили предмет, схожий на газовый пистолет та ніж. Відкрито кримінальне провадження. За хуліганство чоловікам загрожує до 4 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ. Він прославив Суми на весь світ, коли двічі виборов першість на Олімпійських іграх. Сьогодні на честь живої легенди почесного громадянина Сум Володимира Голубничого відкрито пам'ятну дошку його рідній школі. Рівняння на Володимира Голубничого. У 18-й школі, зі стін якої 60 років тому вийшов майбутній рекордсмен світу, його ім'я знає кожен школяр.
головніше там спортсмен на Олімпійських іграх, який вчився в нашій школі. Сьогодні він завітав у рідну школу не на зустріч випускників. На честь видатного спортсмена тут відкривають меморіальну дошку. Володимир Голубничий – спортивна гордість Сумщини. На його рахунку два світових рекорди – два олімпійських золота, срібло та бронза. Звання чемпіона Європи, багаторазового чемпіона Радянського Союзу. Втім, до слави спортсмен, здається, так і не звик. Тут учився і перший, як говориться, почетний громадянин міста Сум – Лушпа. І я говорив і руководству, і все, що ну, я за те, щоб перший був Лушпа, доска, а потім вже Голубничий. Мені це і радісно, і ну, як-то неловко, неловко. Міський голова Олександр Лисенко запевняє, естафета з увічнення видатних сумчан тільки-но стартувала. Наступним кроком буде музей олімпійської слави на базі 18-ї школи. Всі повинні знати, які приклади для майбутнього, для життя зробили такі видатні люди, як Голубничий. Ми не будемо казати про наступні наші кроки, ви їх побачите через місяць, де ми будемо відкривати наступні пам'ятні дошки нашим видатним людям, нашим видатним містянам. Нове покоління задніх не пасе. Серед випускників школи 5 призерів Олімпійських ігор, переможці Національного кубку шкільного футболу «Євро-2012», призери всеукраїнських змагань. Займаюся радіоспортом, ну, найтяжче, це, мабуть, вот це. Я бігав в Києві, і мені так повезло, що зайняв на перше місце, ну, там старався. Раніше займався спортивною ходьбою, ну, як Голубничий. Як Голубничий, наполегливо йдуть до перемоги десятки учнів школи. Свідчення тому – їх коштовні відзнаки. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. 20 кілометрів містом. У Сумах відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби. Змагання було приурочено до дня народження видатного сумського скорохода Володимира Голубничого. На старт вийшли 30 спортсменів з 9 областей України. Серед них 9 майстрів спорту та 13 майстрів міжнародного класу. Не змогла приїхати команда з Донецька. Втім, це не послабило конкуренцію між учасниками. Суми представлены сильнейшими скороходами. Это Сергей Светличный, призер молодежного чемпионата Украины, и Инна Кашина, которая чемпионка прошлого года на этих соревнованиях. Она показала результат мастера спорта международного класса. Эти соревнования являются отборочными для комплектования команды для участия в чемпионате Европы, который состоится в августе месяце в Цюрихе. С первого кола серед чоловіків лідерство взяв Андрій Ковенко з Вінниці. Він же першим перетнув фінішну стрічку з часом 1 година 22 хвилини. Сумчанин Сергій Світличний був лише четвертий. Натомість Інна Кашина у запеклій боротьбі все ж здобула перемогу, показавши час 1 година 34 секунди. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. Святиня, що об'єднує. На кордоні Росії і України відбулася традиційна хресна хода із Пряжівською іконою Божої Матері. Святковий молебень очолили архієреї двох сусідніх єпархій – митрополит Курський, Рильський Герман та владика Євлогій. Під час заходу віряни звернули молитви до Бога з проханням миру і спокою в Україні. Зустрічі православних вірян передує літургія. У Миропільському храмі її служить архієпископ Сумський Охтирський Євлогій. У Горнальському ж монастирі, де нині зберігається чудотворна пряжівська ікона, урочисту літургію очолив митрополит Герман. Після чого віряни двох сусідніх єпархій направилися до кордону, де зустрілися на нейтральній смузі. Попри негоду, увесь час не вщухала злива, хода вийшла масштабною. Заради спільної молитви на зустрічі з сусідами вирушило кілька тисяч одновірців – жителів прикордонних районів. Нам зараз дуже радісно йти, навіть дощ нас не смущає і не зупиняє. І ми щасливі, що така погода. Хоч немножко потрудитися. Раді Бога, раді Богородиці.
Такі зустрічі – багаторічна традиція. Відновити її вдалося ще на початку 2000-х. Відтоді, у першу суботу після свята Трійці, на кордоні Сумської області відбувається спільна молитва православних вірян. Цього разу вона була особливою і з проханням про мир. Всегда нині прісне во веки веков. И сегодня мы возносим молитву Господу и Божией Матери вместе с вами о том, чтобы Господь вмешался в те обстоятельства, которые переживает сегодня Украина, чтобы прекратились войны, прекратилось гражданское противостояние, чтобы люди в Украине увидели друг в друге братьев и сестер, чтобы сохранили мы сегодня единую соборную православную Украину. Сохранили ее территориальную целостность и неприкосновенность. У нас навсегда в памяти останутся вот эти дни, вот эти часы, когда мы проходили торжественно крестным ходом в Мирополе. Это необыкновенное, присущее украинцам гостеприимство щедрое. Мы радуемся, что у нас такие мужественные, сильные, прекрасные, добрые соседи, поэтому будем всегда поддерживать друг друга, сопереживать, разделять и радости, и печали, и скорби. Сопереживая, мы прежде всего ощущаем себя христианами, и наш долг – это хранить мир, дружбу и усердно молиться о том, чтобы Господь благословил люди своя миром. Мир і спокій – те, чого православні прагнуть сьогодні найбільше. Владика Євлогій сподівається, що під час наступної хресної ходи віряни зможуть принести Пряжівську святиню Моропільську обитель і вже там провести богослужіння. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі та залишайтесь з нами.